У літній табір прийшла Анна. Говорить, подружилася з двома дівчатами. Всі позитивні, заряджають позитивом, приходиш додому вже устав, тобі дуже складно, але з гарним настроєм. Так як у нас тут іноді нема що робити, то все дуже класно. Ми можемо якось розвіятись та провести весело час. Для дітей організовують квести, майстер-класи, руханки та арт-терапії, каже представник Міжнародного благодійного фонду «Молодь з місією» Дмитро Грабовський. Діти – це наше майбутнє, і ми, як команда, хочемо донести це до них, що вони – наше майбутнє, яке буде піднімати нашу країну далі. І щоб вони теж не засмучувалися, пам'ятали, що ми їх пам'ятаємо, навіть якщо ми не тут, але ми разом з ними і хочемо їх підтримати і, правда, подарувати їм багато радості. Із Шотландії в Україну приїхала Лорен. Говорить, завдяки волонтерству має змогу підтримати місцевих жителів. Діти тут неймовірні. Вони сповнені радості, сміхом. Дуже рада познайомитися з ними, пограти в ігри, погуляти селищем, дізнатися, звідки вони і де живуть. Вони розказали нам багато історій про те, де вони живуть, і показали їх улюблені місця. Для мене честь провести з ними час. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Поки сонце сяє, поки вода тече. У селі Зелений Гай проживає 150 дітей, говорить голова Шевченківської громади Олег Пилипенко. За словами представника Міжнародного благодійного фонду «Молодь з місією» Дмитра Грабовського, наступний табір планують організувати у вересні. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.